Знову бачимо тітри наших гостей. І також у нас є невеличкий сюрприз. Хочу вам повідомити, що у мого чарівного співведучого нещодавно був ювілей. Нашому Вітюні виповнилось 20 рочків. Бачите, який вже великий. Був такий маленький, кучерявий маленький Пушкін. І ми присіяємо. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Linda. Happy birthday to you. Тобі смачного тортика. Хотіла його до тобі масочку зробити. Але ж куди тортика? Да, давайте ми краще з'їмо всі його разом всієї редакції. Боже, дякую, чесно, неймовірно, дуже приємно. Боже, як класно. І класно, що ви мене їдите. Дякую вам усім. Так, дякую всім. Ось таке позитивне завершення нашого ефіру. Дякую вам за те, що друзі були з нами. Дякую вам, друзі, за те, що ви в мене є. Які класні і прекрасні. Зараз підемо їсти тортик. Нагадую, що сьогодні в ефірі передачі «Новий день» для вас працювала Інна Савіцька, Віктор Дяченко, Ірина Федоровська, Дарина Тамаренська, Юлія Бойденко та Галина Щербель. Для тих, хто не знає, скажу буквально пару слів. Юлія Бойденко – це людина, яка формує нам усі сюжети, яка займається нашим монтажем. До восьмої, а наша Даринка Тамаренська займається стилем ведучих. Отож, іноді ці люди працюють майже цілодобово. Дякуємо їм. Дякуємо за те, що ви. Також у нас тут за кадром є наш маленький Каспер, наша Алочка Шигаба. Яка трошки хаваєте, трохи сором'язлива. Дякуємо всім, вітаємо ще раз, Віки, тебе з твоїм днем народження. Дякую, дуже приємно. О, вже торт у нас ще й забавками тепер буде. Дякуємо вам, друзі, ми прощаємося лише до завтра. Завтра також чекайте новий день, як завжди, з 8 до пів на 11. Купа цікавої інформації. Просто пакет бадьорого настрою готовий уже для вас. Хай щастить! До наступних зустрічей в ефірі!